Місцевий бізнес поділився з владою та керівництвом нацпарку своїми пропозиціями і проблемами. Серед найголовніших – відсутність належної кількості рятувальників і чергового лікаря на центральному пляжі Світязя. На що голова Шацької районної ради відповів, що існує спеціальна програма забезпечення рятування людей на водних об'єктах, в якій ці пункти передбачені. Забезпечити саме роботу цих пунктів, постів, забезпечити нам нормальну достатню кількість медичних працівників разом з тим, тому що сьогодні тим боку функціональні обов'язки вони надають сторону медичну допомогу. Тривожить бізнес, як і місцеву владу, безпека громадян. Останні пропонують з підприємцями укладати договори, аби кожен контролював свою територію. Давайте будемо так само розраховувати якісь, брати сертифікати, хто має відповідати, розписуватися. Ви знаєте, добре, коли добре, але, не Боже, якась станеться непередбачена ситуація, і відповідати будемо всі разом. І ви як бізнес, ми як влада, ми теж в тому плані ми десь повинні один одного чути. Натомість власник маєтку Нестерхаус Петро Нестерук запропонував на центральному пляжі встановити відеокамеру з відкритим доступом, яка сприятиме безпеці і зможе в онлайн-режимі показувати туристам ситуацію на пляжі. Я хотів зробити такий проєкт, щоб образковий пляж. Якщо ми можемо поїхати там в Буковець, будь-який, ми забуваємо в комп'ютері, пишемо онлайн Буковець. І є Буковець, де висвітлюється таворка. І ми наблюдаємо, дивимося, там їдемо ми туди чи не їдемо. От я ту камеру от хотів, це не на приватну садибу, це загальне користування, щоб можна було оцінити, в'їхати, хороша погода, не хороша, це як привабити того туриста. Підтримав таку ініціативу і заступник голови Держлісагентства України, депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар. І додав, що Петро Нестерук – один з тих підприємців, які ведуть соціально відповідальний бізнес та вкладають кошти у розбудову рекреаційної інфраструктури. Петро Нестерук, наш колега, сидить, от присутній. Мені дуже приємно, що сьогодні от ми йшли на пляжі. Я просто чисто своїх міркувань, бачень. Були вкладені гроші і зроблено було таку частину пляжу, з моєї точки зору, де приємно просто ходити. Наостанок підприємці попросили владу та керівництво Шацького національного парку вирішити і питання вивезення сміття. Дуже така неприємна ситуація, коли ми те сміття, яке самі збираємо, самі там уповняємо, виносимо, і ранок приходить, і всі куча, окрім того, що залишили сміття, то ще масове сміття винесли. Дуже велике прохання, якщо можливо якось узаконити, щоб зобов'язати всі, щоб для кожної торгової точки було якесь свій смітник, це дуже важливо. Коли є смітник, то той смітник буде повний. Коли нема смітника, то буде вся наша вулиця і весь пляж буде один великий смітник. Керівництво Національного парку запевнило, що проблема сміття на сьогодні вирішується і планують закупити чималу кількість урн. Адже на це обласна у співфінансуванні із сільською владою виділила 100 тисяч гривень. Після сьогоднішніх обговорень облаштовувати інфраструктуру для туристів як підприємці, так і влада і керівництво Нацпарку вирішили разом. Тому цього літа умови для відпочиваючих, ймовірно, будуть на ліпшому рівні. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.